Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про братів наших менших, про тварин. Багато з яких більш давні людини, і у них є чому повчитися. Хочете ви цього чи ні, але великі собаки завжди привертають увагу оточуючих. Доги, вовкодави, німецькі вівчарки, рижі шнауцери, ротвейлери, сенбінари і також ньюфаундленди. Представники гігантів мають зріст у холці від 75 см, а їх вага сягає майже 70 кг та більше. Маленькі породи собак теж користуються великою популярністю. Ці крихітні, немов іграшкові собаки мають чарівний вид і володіють чудовим доброзичливим характером. Досконало володіють мистецтвом спілкування з людьми. Крихт завжди можна взяти з собою, помістивши в маленьку сумочку. Мініатюрні собаки не требують багато місця і прекрасно себе почувають в невеликих квартирах. Але за собакою потрібен особливий догляд і вигул. Але не у всіх людей є на це час. Якщо ви хочете внести в ваше життя щось нове і те, щоб радувало вас, тоді краще завести кошеня. Всі породи кішок діляться на короткошерстих, напівдовгошерстих, довгошерстих і лисих. Кішки без породи можуть мати різноманітний окрас, короткі або довгі лапки. Вони можуть бути пухнастими або не дуже. Однак безпородних кошенят об'єднує те, що вони дуже доброзичливі, не виявляють агресії і не мстиві. Ваня, що ти відчуваєш, коли бачиш на вулиці бездомну кішечку або собачку? Я відчуваю безмежну жалість та любов до цієї тваринки. Я теж відчуваю жалість, особливо, коли в погану погоду бездомним тваринкам і холодно, і голодно. Виявляється, в нашому місті є діти, які присвячують свій вільний час бездомним тваринам. Підгодовують бездомних котів і собак. Прилаштовують їх до притулків. А керівником асоціації захисту тварин є Світлана Іванівна Постол. Світлана Іванівна, розкажіть докладніше про діяльність і асоціації. Городська дитяча общественная організація «Асоціація защиты животных» совместно с городским дворцом детей и юношества 2013 года внедрила городской проект по оказанию помощи животным, который называется «Добро в твоем сердце». За эти годы очень многие ребята приняли участие в этом проекте, и мне хотелось бы назвать номера средних общеобразовательных школ, которые активно принимали участие в нем. Это школа номер 17, 39, 45, 73, 121, 47, 28, 52, 65, 66. Воспитанники кружка «Юные друзья природы» центрами школы работы номер 1 и городского дворца детей и юношества. Хотелось бы пригласить для участия в этом проекте еще большее количество ребят, но для этого им необходимы педагоги, которые бы заинтересовались проблемой бездомных животных в нашем городе, смогли организовать и помочь ребятам. Одним из направлений нашего проекта есть оказание помощи бездомным животным. И сейчас я хочу предоставить слово ребятам, которые расскажут истории некоторых из них, животных, которые смогли обрести себе своих хозяев. Расскажите, как вы нашли новых господарей для беспритульных цуценят и кошенят? Я хочу рассказать несколько историй животных, которых мы пристроили за последнее время. К нам обратились жители жилмассива Тополь Первый с просьбой пристроить котят. Мы согласились им помочь, узнавши, что их мама уже стерилизована. Я предложила своей подруге посмотреть на этих котят. Ей понравился рыжий, и с разрешения мамы она забрала его домой. Второго котенка забрала сотрудник нашего центра в Новоалександровку. Этого котенка небезразличные жители Днепропетровска нашли на улице. Так как животное было в хорошем состоянии, мы выставили объявление в соцсети, но хозяева так и не нашлись. Через некоторое время его забрала воспитанница ассоциации. В селе Китай-город женщина уехала на другое место жительства, оставив на привязи двух собак. Одна собака погибла от голода, а вторую неравнодушные жители села отпустили и подкармливали. Когда-то собака привела щенков, одного удалось спасти. Его я отвезла к моей бабушке на передержку в село Вольное.
но потом бабушка решила оставить его себе. Еще у бабушки живет кот, которого мы подобрали 2 августа. Многие люди в нашем городе помогают бездомным животным. Они их подкармливают, находят им хозяев, лечат, а также проводят стерилизацию. Но есть такие люди, по вине которых животные часто погибают. И это очень жаль. В нашем городе в настоящее время проводится программа по регулированию численности животных, бездомных животных. Это отлов, стерилизация, вакцинация и выпуск на прежнее место. 30 ноября – Международный день домашних животных. Пользуясь случаем, хочется обратиться ко всем жителям нашего города. Мы в ответе за тех, кого приручили. Які тварини зараз дуже потребують допомоги? Волонтеру асоціації в двір квартири підбросили коробку з котятами. Зараз вона за ними ухажує. Просим тих, хто подивиться цю передачу, відкликнутися і завести собі пушистого друга. В тоннельную балку на первом тополе около 2 недель назад были подброшены 3 щенка. На данный момент волонтеры их подкармливают. Они очень добрые, маленькие, игривые и ласковые. Они вырастут небольшими собаками, и, пользуясь возможностью, мы пытаемся им найти дом. Хлопці та дівчата головне міряло, чи не тут, чи не тут, а ось тут. Друзі, хочеться додати лише одне. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь. Стань голосом тих, хто сам себе захистити не може. Спеціально для недорослих новин Марія Куліш, Стас Онищенко, Іван Майденко та Олександр Касьян.